вплинути на рішення України, але нам важливо почути вашу думку. Ігоре, я розумію, що тобі нелегко, але скажи, чому саме твій підопічний має залишитися у X-факторі? На твій погляд. На мій погляд, Влад Ульянович має дивну властивість, і за це його вибрав свою трійку. Він вміє по-своєму співати пісні. А от по-своєму так, як мені здається цікавим. І мені це сподобалось. І знову ж таки кажу, що пісня, яку він співав в сьогоднішньому ефірі, «Любов настала» Паулуса Рождественського, реально, це дуже складна пісня, але я думаю, що вийде краще. Дуже складна, тому що мало хто взагалі береться переспівувати всі пісні, нетривіальні мотиви, нетривіальні смисли. Ну, не вийшло. Це мій програш був. Сподіваюся, що Влад своєю піснею «За життя» виправив ситуацію. Я йому бажаю. Дякую. Залишитись. Дякую. Сергію, ви готові сказати слова на захист Дениса і Максима? Чому, на ваш погляд, дует «Ібажі» повинен залишитися в «Х-факторі»? Ну, вы знаете, я не могу решать за нашего дорогого зрителя, который шлет голоса или не шлет голоса, я уж там не знаю как. Они решают все, а я что решаю? Если бы я много решал, все было бы по-другому. Но решаю не я. Вот. Так что я ничего не могу сказать. А выступление ребят прошло в моих глазах как искрометный калейдоскоп. Сказать честно, я даже не замечал многих вещей, потому что я сам участвовал в этом номере, и он был для меня тоже как часть меня в этот момент, а я был участником этого номера тоже. То есть я был в этом номере. Поэтому я даже за кулисами потом спрашивал у коллег, у друзей, как выступили типажи? Говорят, да, классно, здорово, картинка хорошая была на экране. Ну, значит, так и было. А я участвовал в этом номере, и мне, ребята, очень симпатично. Ну, собственно, наверное, других слов вы от меня и не ждали. Дякую. Влада, хлопці, я вірю, що ви зараз не почули, все пережити сьогодні ви зможете обернути собі на користь. Принаймні, я дуже вам цього бажаю. А в нас вже...